Заклик до українців по світам розсіяним. Духовний вечір розпочинається з цитування Шевченка та молитви. Єпископ Симеон звернувся до українців, що перебувають за кордоном. Працюй на Україну, живи з Україною і завжди будь в серці з Україною. Я в свято вірю в те, що такий заклик, коли сьогодні всі ті люди необхідні тут бути на місці в Україні, а не тільки словом фіксувати, що вони люблять Україну, а насамперед приїхати сюди і разом стверджувати, що Україна одна, неділима, вона суверенна і вона сьогодні свобідна. Віче підтримали і діячі культури. Оксана Петровська переконана, саме в скрутні часи країна, як ніколи, потребує повернення своїх синів та доньок. Усім, хто живе десь далеко, за кордоном, наше дружнє послання. Україна-мати чекає на вас. Приїздіть. Втім, не всі вважають таку акцію дієвою. Володимир Пархоменко – колишній військовий. Він патріот України, проте певен. Перш ніж запрошувати людей додому, треба навести лад. У нас повинна бути влада, українська влада. Не ті, хто любить гребсти, а той, хто хоче віддати від душі. Ми багатько говоримо, але ми не розуміємо перспективи України. У нас не в обмежені перспективи. У нас землі, у нас є вуголь, хоч який він там поганий чи є, у нас є руда. Чому це не робиться? Чому Гройсман там і проча компанія, Яценюки, чому це не роблять? Понімаєте? Не обійшлося і без скандалу. Молодик, що проходив повз, вголос висловив своє невдоволення присутністю на віче духовенства. Почалася сварка з учасниками акції. Всі заспокоїлися після втручання поліції, а парубок пояснив нам причину свого обурення. Відбувається популяризація мнення о том, що Україна і православна церква они едины. Вот. Какой-то постоянно уклон в религию уходит. Все больше я вижу на улицах каких-то крестных ходов, каких-то публичных молитв. То, что они пытаются сделать, это навязать нам свои каноны, какие-то свое видение вопроса, не встречая никакой оппозиции. Юлія Трофімова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.